Вот наша квартира хорошая була. Пан Борис у своїй квартирі вперше за 5 місяців. Коли жити в рідному Лучі стало вже зовсім небезпечно, з дружиною перебралися до Миколаєва. Якщо попадало так, іду тихо, прихожу сюди, починає десь бахати. Значить, Боніта, собака, определяла расстояние, какой силы, и если не очень сильно, под диван, если сильно, то в ванную, под ванную бежала. Ворог не давав місцевим розслабитися ні на день. В квартирі пенсіонерів після прильотів майже нічого не вціліло. Сусіди допомогли забити фанерою вікна. Здірявлений уламками снарядів дах весь час протікає. Залишитися в колишній оселі чоловік не може. Якщо повертатися, то роботи не початий край і денег. Море треба, а денег негде взяти. Кожен будинок, а ще церква, школа, пошта – пошкоджені. До листопада тут прилітало постійно. Більшість жителів евакуювалися. Лишалися до 40 людей. Тетяна – одна з них. И мы все время дальше подвала не отходим. Перебежками, когда надо было получать гуманитарку, вот я являюсь своим, как говорится, старшим на своем. Три дома у меня, да. Вот. И вот мы бегали, я бегала с тачечкой, и одна тащила на всех. А потом уже здесь раздавала. То есть вот как-то так, жертвуя одним человеком, кормили остальных. Люди самі облаштували собі спільні імпровізовані бомбосховища. Тут і буржуйка, ємність з водою, запаси продуктів. Там разом жили протягом 10 місяців. На всіх готували, підтримували один одного. От в цій палатці син мій був. Тут була Лариса з Борій. Вон палатка стоїть там, палатка стоїть, це я там була. Після звільнення Херсона, зізнається жінка, стало тихіше, але розбирати укриття поки не поспішають. Было немножко радостно, что они отошли, но все равно еще было не очень спокойно. Даже вот сейчас, вот уже мы дома почти уже месяц. Вот даже сейчас, во-первых, очень слышно, когда бомбят. Хоть сюда, хоть туда. Очень слышно. И все равно вот, а вдруг и сюда прилетит. В Лучі і досі не працюють ані магазини, ані аптеки. Сюди не ходить транспорт. Місцеві виживають завдяки гуманітарці. Радіють, нещодавно відновили світло. Газу в найближчому майбутньому не обіцяють, тож запаслися дровами, користуються балонами. Проблему з водою теж тимчасово вирішили. Генератор качає воду, тому у нас, слава Богу, вода раз в неділю закачується. Ну, сейчас уже волонтеры помогали, было что-то такое, а теперь за свой счет купили соляры, вот насколько ее хватает на раз в неделю. Деякі жителі намагаються повернутися додому, але поки людей в селищі мало. Навіть немає і десятої частини від довоєнної кількості. Відновити будинки поки нереально. Намагаються хоча б закрити найбільш пошкоджені. Дома є вдома, то люди хочуть повертатися додому, а як бачите, в нас, дуже розруха і нам потрібна допомога по будівництву. Вікна, двері, шифер, чи профнастіли, чи, ну, хто що дасть, аби накрити, поставити вікна і відремонтувати. Та лучани не втрачають оптимізму, мріють відродити селище. І вже навіть провели декілька толок. Щоправда, вільно пересуватися територією, поки її повністю не розмінують, не наважуються. З Миколаївської області з вірою в перемогу Марина Михайловська, Олексій Фікс. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.